привіт! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Відзавтра змінюється порядок нарахування грошової допомоги для ВПО. Кошти нараховуватимуть одній особі з родини, але з розрахунку на кожного члена сім'ї. Це нововведення стосується лише тих внутрішньопереміщених осіб, які звернуться за грошовою допомогою вперше. Сума виплат незмінна – 2 тисячі гривень на дорослого і 3 тисячі на дитину або людину з інвалідністю. На додачу до монумента Пушкіну у Запоріжжі можуть знести ще 3 пам'ятники, пов'язані з російською імперською політикою. Міська рада підготувала відповідний перелік об'єктів. У ньому пам'ятник наказному отаману Йосипу Гладкому, композитору Михайлу Глінці та меморіальна дошка замнаркому Проскурову. 2 поліцейські станції з'явилися у Запоріжжі – у Шевченківському та Заводському районах. У пріоритеті правоохоронців – швидке реагування на випадки домашнього насильства та протидія шахрайству. Станції обслуговують місцевість, де поблизу немає відділень поліції. За допомогою можна звернутися за номером 102 або тими, що бачите на екрані. Нова шахрайська схема. Мешканці Запоріжжя прийшло смс із кодом активації від служби таксі. Потім зателефонував таксист. Попросив назвати код, бо, мовляв, він випадково надіслав його не туди. Жінка відмовилась. Шахрай облаяв її та кинув слухавку. Якщо б вона назвала код активації, то зловмисник отримав би доступ до облікового запису клієнта служби таксі, до якого прив'язана банківська картка. 5 генераторів, 250 продовольчих наборів та стільки ж ліжок зі спальними наборами. Таку допомогу товариство Червоного Хреста направило до запорізьких пунктів незламності. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.